вічне спасіння віруючи, за заступництвом святого шарфа, вислухай нас заради Твоїх, вислухай нас заради хворих Твоїх слів. Тими днями Стефан, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі знамені і чудеса. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї. Помилуй мене за твоїм законом. Прошу на тему нас. І також
Чув на нас серце в'язнення. Бо наша молитва, як ми будемо тут приводити, не тільки будемо просити для себе, але будемо молитися за тих, які просять Святого Шарма про здоров'я, душі і тіла, щоб ми їх їм допомагали, спірали їх нашим молитвам. До того запрошую вас до часу до цього костела на молитву. Що ти заступив, що ви слухаєш святий кров Агнця?